Шановні глядачі, не перевелищі винахідники на нашій землі. Я з гордістю хочу вам розповісти про винахід новоград-волинських умельців-винахідників, які винайшли цей оприскувач, який може стати в нагоді кожному господарю. Саме головне, що цей оприскувач стоїть на власному адаптері та має бак десь приблизно до 40 літрів рідини. Дуже зручно сидіть на цьому адаптері, тобто будь-яка людина буде себе відчувати комфортно. І скажу так, що це дійсно агрегат працює, і відео ми вам надаємо.